Рівненські екстремали роблять перші стрибки на нещодавно встановленому в скейт-парку джамп-боксі. Розмістити цю фігуру вони просили міську владу Рівного останні 2 роки. Щодня надвечір тут збирається до 40 десятків непосид. Переважна частина – так звані BMX-ери. Вони катаються на ось таких велосипедах з маленькими колесами, міцною рамою та широким кермом. Михайло також стрибає на двоколесому коні. Каже, завдяки новій фігурі екстремали менше їздитимуть у центрі Рівного. Якщо буде скейт-парк повний, як по проєкту, ми будемо тут сидіти чуть ли не з самого ранку і до вечора. Бо тоді буде якраз повно. Нам треба тумба, нам треба розгонка, і тоді буде все як треба. Нова фігура обійшлася міському бюджету в 23 тисячі гривень. Везли її зі Львова, а встановлювали за допомогою маніпулятора 8 чоловіків. Так як вона великогабаритна, її везли вночі. В супроводі ДАІ, привезли, ми вигрузили її в 3 часа ночі, встановили, відрегулювали. І тепер діти дуже задоволені. За 3 роки існування на скейт-парк витратили понад 200 тисяч гривень. Все заради благородної мети – зібрати екстремалів в одному місці, де вони кататимуться на професійних фігурах та не створюватимуть дискомфорту іншим. Скейт-парк обіцяють тримати у чистоті та охороняти, тож молодь може почуватися тут цілком безпечно. Представники влади вже склали свої перспективи. Заплановано провести відкритий фестиваль з екстремальних видів спорту, саме з ролерів, скейтерів і велосипедистів. Планується, щоб не лише наші міські спортсмени брали участь, а й гості нашого міста, які приїдуть до нас на святкування Дня молоді. Це схема скейт-парку. 5 з передбаченим планом фігур вже встановлено на майданчику. Тепер у планах міської влади докупити міні-рампу за 50 тисяч гривень та розгінку з квотером за 40 тисяч гривень. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».